Ужанський національний природний парк. Кажуть, побачити і закохатися. Це унікальний скарб світового масштабу, симбіоз дикої природи і багатств закарпатської народної культурної спадщини. Площа парку майже 40 тисяч гектарів. Він створений в 1999 році на базі регіонального резервату Стужиця. Усе це для того, щоб зберегти унікальні карпатські ландшафти і поліпшити екологічну ситуацію в країні в цілому. Ужанський національний природний парк на даний час займає територію 46 тисяч гектарів. В нас є 17 туристичних маршрутів, але проблема із розвитком туризму на даний час така, що у минулому році в зв'язку з військовим станом наші маршрути, так як знаходяться в прикордонній зоні, були відвідування туристами заборонені. І тому брати кошти за відвідування туристичних маршрутів ми не можемо. З початком повномасштабної війни чисельність туристів в рази скоротилася, розповідають працівники парку. Адже багато маршрутів, що знаходяться тут, пролягають на прикордонній території. Проте у парку можуть запропонувати і інші об'єкти, на які варто поглянути. На даний час ми можемо запропонувати для відвідувачів це два туристичні маршрути. Перший маршрут – це до витока річки Уж, який відпочинається з Жоцького перевала. Цікавий маршрут, краєвидний, можна відвідати. І ще один маршрут ми готуємо – це до нагору Красія від села Вишка. Ну, там поки що його готуємо, але в супроводі працівників парку завжди можна відвідати. На території парку для туристів доступно декілька туристичних стежок, оглядові майданчики та можливість помилуватися краєвидами українських Карпат. Якщо ж відвідувачі парку прагнуть залишитися на ніч, доступна оренда будиночків. Беремо гроші тільки за використання наших рекреаційних об'єктів. У нас, наприклад, у природоохоронному відділенні Новостужицькому є будиночки, які ми здаємо в оренду для туристів, відвідувачів, які можуть там проживати. На даний момент там, у нас там працює дитячий табір. На території парку, як розповідають в адміністрації, не працюють підприємці. Адже, мовляв, мало туристів та бізнес не є рентабельним. На території національного парку поки що підприємці не дуже то розвивають. Або може то зв'язано з тим, що мало туристів, буде більше туристів, буде розвивати та галузь краще. І жити так само дуже великі, дуже високі в нас ціни порівняно із другими регіонами. Місцеві жителі, що збирають натуральні чаї та виготовляють свою крафтову продукцію, мають змогу реалізовувати її на території Ужанського парку. Адже так керівництво намагається підтримати місцевих малих виробників. В зв'язку з того, що не є великого інтенсивного туристичного руху все-таки на нашій території, і даний час вона взагалі практично перестановлена. Ну, і виготовлено в основному це що? У нас навіть колись був фестиваль сиру. Сир, молочні продукти, сир, такі, це отакі є продукт, ну, але це поки що це таки не. Є такі люди, які заготовляють і пакують лікарську сировину, трави, на збори, чаї. Ну, основно стосується це біля села Вишка, так там є якийсь більш особливо зимовий туристичний рух, це туристичний курорт. І там реалізують якусь вже є невеличкі спроби в рухі того крафтової місцевої продукції. Але це не провислове, це все-таки. Ну. Ага, це ви даєте можливість людям на безоплатній основі просто реалізовувати? Так. Ужанський національний парк перебуває на утриманні держави, але за словами працівників, цих коштів бракує для обслуговування такої території. Держава виділяє кошти тільки на заробітну плату. Все інше ми маємо заробляти самі. Як розповіли у адміністрації, кошти, що вдається вилучити, спрямовуються на облагородження території, ремонту та будівництва альтанок та туристичних стежок. На розвиток парку у нас є QR-код. По QR-коду людина розраховується сама. Без банку, без нічого. QR-код і до побачення. Вибираєте послугу, за яку ви оплачуєте. Чи екскурсія, чи там місце відпочинку, чи, наприклад, населення купляє дрова. Розрахунок такий. Тому для відвідувачів пропонують ряд платних послуг. Зокрема, екскурсії, оренду будиночків та альтанок. Ціни встановили символічні. Із вартістю послуг можна ознайомитися на інформаційних стендах, що розташовані на об'єктах по всьому парку. До прикладу, вартість користування альтанкою на годину становить 50 гривень. Якщо ж прагнете залишитися на цілий день, то за експлуатацію доведеться віддати 300 гривень. Якщо хочете розкласти вогнище, доведеться сплатити 30 гривень. Сплатити за оренду чи екскурсію можна, сканувавши QR-код, обрати необхідну послугу та оплатити її. Одразу на чеку відвідувач має змогу побачити рахунок, на який надходять оплачені ним фінанси. У нас зроблена калькуляція на використання тих будиночків, і це ціна залежить від того, чи це новий будиночок, чи скільки він, його вартість
кошторисна вартість того будиночка, від того складалися калькуляції на використання тих рекреаційних цілях. Ці кошти в нас йдуть на спеціальний рахунок і далі використовуються на будівництво або на ремонт наших нових рекреаційних об'єктів. Наразі в парку, за словами Олега Горбая, є гострий брак фінансування. За минулий рік Ужанський національний парк мав прибутку 1 мільйон гривень. Станом на перше півріччя 2023 року ця сума складає усього 60 тисяч гривень. У нас був такий трохи застій раніше пару років. Ми пробуємо відновлювати роботу. І так само ми вже декілька разів зустрічалися із підприємцями. Тобто нам ще основними туристичними такими об'єктами розміщення – це Едельвейс. Ми ходили, рознесли свої пропозиції. У адміністрації з 1 червня встановили плату за вхід. Вона складає 30 гривень, є й винятки. Право на безоплатне відвідування мають особи пільгових категорій та діти віком до 7 років. В селі Стужиця переміщені особи, тобто безплатно проживали в наших будиночках, і для них ми проводили екскурсії. Цього року також зверталися, але поки що великі групи не були організовані. Наразі працівники Ужанського національного природного парку працюють над облагородженням території та збільшення туристичних локацій.